Прийма їмо. Лекко. Мама. Я даю, даю. Ще хочеш? Ти ще хочеш? Ти хочеш ще? Угу. І ще хочеш? Давай. Матвійчику. Відкривай. Опа. Молодець. Який же ж ти молодець, так? Ну-ну-ну, давай. Ну, опа. Ти вже не хочеш, ти вже не хочеш. Ти вже не їсть, а ти? І ти хочеш тата запачити, давай. Давай. Сина, ти будеш Маркусик? Марк, Марк, ну.
Не хочеш? А Матвій? Дай сюди. На, губка. Я так думаю, що лучше наїлася, да? Що таке? Давай, Маркусь. Ні, я сам. Я думаю, що все. Ладно, тепер